І ця епоха Бога Духа Святого, який зійшов зі святих небес, сьогодні він живе у серцях людей, які приймають Бога. Ісус Христос колись підійшов до одної жіночки і каже: «Ви не знаєте, чому ви вклоняєтесь?» Люди, які не мають Божого Духа, які не прийняли як Господа і Спасителя Ісуса Христа, їхня віра і їхнє поклоніння Богу, воно не живе, воно не справжнє. Вони не розуміють, чому вони кланяються. Тому що з Богом, він як особистість, з ним потрібно мати стосунки. Йому потрібно вклонятися із любові. За ним потрібно йти не із страху, а із любові до нього. Він нікого не змушує йти за ним. Він пропонує, він каже, що всі люди йдуть у загибель, у вічну загибель, у пекло, там, де будуть вічні муки, тому що грішать. І він, як святий Бог, він має явити свою справедливість за кожен гріх. Слово Боже каже, що за кожен гріх повинне прийти покарання смерть. І Бог-творець, він не хоче так залишити це. Він не хоче смерті грішника. Ісус Христос – це Божий подарунок людині, щоб отримати прощення, очищення від гріхів, і щоб людина мала право увійти у святі небеса. Тому що без Ісуса Христа туди ніхто не війде. Так каже Слово Боже.